Леся Українка, конваля. Рославою конваля, під дубом високим, навтішалась від негоди, під віттям широким. Та надовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселий музиченька грає, конвалії та музика під на серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний». Та й замовкла. Байдуже й паночка рукою тою квіточку зів'яло кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться задать тої конвалі, як щастя минеться.